Новорічні прикраси у вікнах багатоквартирних будинків, оформлення котеджів посилюють яскраві новорічні свята. І всім славучанам дякуємо за позитивні емоції, які вони завдяки зовнішньому новорічному оформленню передають мешканцям нашого міста. Відділ містобудування, архітектури та просторового розвитку виконавчого комітету Славутської міської ради повідомляє, що до 19 січня триває конкурс на краще новорічне оформлення. Цей традиційний конкурс проводиться у таких номінаціях, як оформлення котеджної забудови, оформлення лоджій, балконів, вікон у багатоквартирних будинках. І звертаємось до вас з проханням у вечірній час включати ілюмінацію для визначення кращих учасників конкурсу. Для участі можна подавати заявки. Телефон для довідок 32011, додатковий 175. А для надійності увімкніть ще раз увечері ілюмінацію та сфотографуйте її. Фото можна розмістити у коментарях до цього сюжету на нашій сторінці Фейсбуку або у коментарях до посту у Славутської міської ради. Адреса в описі та на екрані. А ми, в свою чергу, хочемо поділитись з усім містом відео з новорічного оформлення двох котеджів. Просимо комісію вважати цю відеозамальовку заявкою для участі у конкурсі на найкраще новорічне оформлення.